Привіт з Америки. Мене попросили, щоб оголоситися до вас, бо я бігав маратони тут в Америці. Я і Роман Голяш з Америки і син партизанів. Тато був Мар, мама Маріка. Вони воювали в Карпатах за самостійність України проти фашистів і проти комуністів. Тепер на вас всіх налягає велика честь, щоб боронити Україну проти большевиків. Ми всі тут в Америці молимося за вас і будемо вам допомагати якнайбільше. Будемо молитися.